політики, експерти, які сьогодні наголошують, що треба, виходячи з карантину, да, призупинити експорт зернових з України, бо завтра на це буде суттєвий попит, і може вийти як з масками, коли ми продавали, а потім їдемо в Китай і купуємо втридорога. Так цей політик втридорога. Перед вами сидить. Ви підтримуєте цю ідею, так? Я весь час про це кажу. Ага. Подивіться дані по вивезеному зерну. В рази піднялась кількість зерна, яке вивозиться з України. Угу. Чому? Це ж не випадково, так? Не випадково абсолютно. Тому що врожай нинішнього року буде значно менше, ніж врожай минулого року. І ті, хто це аналізують і бачать, вони сьогодні задарма скуповують зерно і вивозять за кордон. Я вам скажу, що врожай нинішнього року вже на корню скуплений повністю. Уже все, його немає. Тому що держава не дала дешевих кредитів, держава не дала підтримки фермерам, і їм, що посіється, вони продали наперед свій врожай. І це означає, що осінню буде зростання цін на хлібобулочні вироби. Треба заборонити вивіз зернових з України. Для того, щоб стабілізувати ціни, щоб не зростали ціни на хліб, на хлібобулочні вироби, бо від цього страждають в першу чергу люди із низькими доходами. Уже зараз уряд має заборонити вивезення зерна з України, наповнити продовольчі резерви. І коли врожай цього року буде нижчий, щоб за рахунок врожая минулого року стабілізувати ціни, не допустити дефіциту, не допустити спекуляцій, зростання цін, і щоб мародери не наживалися, як на масках. От сьогодні, ви бачите, інтерв'ю роздає колишній прем'єр Гончарук, Нефьодов. Вони роздають інтерв'ю, як вони будуть створювати нову політичну партію. Замість того, щоб ходити по допитах за вивезені з України засоби захисту у січні-лютому, за якими потім Україна, спочатку в Китай вивезли всі засоби захисту за копійки, нажилися, мільярди поховали в офшорах, а потім Україна посилає туди літаки, щоб заплатити мільйони і купити нові ці засоби захисту. Щоб із зерном так не було. Що зараз дозволяємо все вивозити задарма, а потім будемо тридорога купувати. І будемо платити своїм людям. Вони будуть платити за хліб, за макарони у 10 разів дорожче, ніж воно коштує. Тому сьогодні вже треба все це передбачати і вживати заходів, щоб не допустити зростання цін і фактично обкрадання людей. Тому що одні ледве виживають, мільйони сидять на карантині, не знають, що робити. А інші жирують, як оті дебіли із депутатськими значками. Болотні ресторани відкривають.